Так, мишів Сергія, як завштутканий, достає. Є що знімати. Є така кобила, 4 роки, так? Кобилі 4 роки, привезена з Польщі, приказетка. Називають її Анжела тут, але як вона в документах, не знаю. Дуже файна кобила. Рубатка. А це й погодка сонна. Проведеш? Чем на капец, не? Ты на не зумбилов, не? На не зумбилов. Ты. Дуже такий спокійний. Верхом сідав? На неї чи? Сідав? На котрій їхав? Ведемо туди? О, малий взяв собі. Кобила тям на капець. Спокійно як удав. Це Анжела має їхати з тим же грибцем, що ми виводили? У вас виводив? Парі? Ну, запріжнав, що ти казав? Ну, ти за жеребця? Кобила запріжнався. Цу? Що? Цу? Кобилка є така. На поровку привезли люди. Ця кобила теж запріжна, нагадую. Продається кого. Цікавий ти, але ж номер. Та не треба їх ганяти. Ти знаєш вертувати? Так. Це він не має настрій. Береш і вманеш? Забирай у мене. Кого буде цікавити? Сонце. О, тут на душі біжить, видів? Там ветко каміння і колик. Так, таки Вася вивів ще одного. Упросили. Жеребчика. Це першерон. Діамант. Діамант, так, чистий першерон. Він теж парує на продажу. Що діамант? Ти щось вішав тихо, ні? Жеребчик.
Сергій, немає, як ті володимирівці два тут скакали? Батьків є. Пам'ятаєш? Ні, два, як вони. Може вірватися? Ану, підведи його до клітки, до кобили. Чи він буде зараз дурити? Зараз там файно має кобили. Чекай, він поперед підведе до кобили. Все стріляє. Батіг стріляє. А це батіг? Це видко, що це барон. Я не взяв такий батіг. Що? Я туди не взяв собі такий. Добре стріляє? Ну, фестики. Довгий батіг. Такі так стріляєш у копі? Метр 20 йде. Метр 30? Міше? Ні, метр 20. Таку ручку файну. Сергій любить батогом постріляти. Знаєш, але ти в Румунії так пробував, щось так не стріляло? Ні. Чи там багато народу не було де? Тарабан лише, ні? Ух ти! Файно бігає. Ровер, ловий! Їде! Красавець такий. А той взагалі, то той такий широкий жеребець, що ми перше вбудили тут. І цей файний, цей молоденький, що цей жеребець ще буде рости. Пішов. Казав Вася, що він може. Він таке може. Він голову завертає, він коли голову обернув, а ну до кобили підведе його. Він коли обертає голову, все, він вже пішов. Ну цей Сергій траскає цим. Ох, яка красота. Оце красота. Це жеребець. Йолки, це може глухнути, Сергій. Що він робить? Назад. Він би туди ліз, ні? Била втекла. На, ходимо. Нюхай гімняк, чує. Ух ти! Кобила величезна. Що? Кобила величезна. Ходи сюди, мала. Анжел. Та не пускай його, Вася, бо там корити він зараз. Стригати ногами, корити піти. Фейс перед моє, а? Ходи, Анжел. Ходи. Та йому 2 роки, 2. А ну чекай, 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 чекай. Ти що хочеш подивитися? Ну, господи, чи в мене зуби щось. Є лошиці? Та лошиці. Що думаєш, що він? Він чи не брови десь? Починає, та де? Ні, що всі лошиці, покажу на камеру. Та то ветко, то воно. Всі зуби лоші. Та як йому буде 3 роки, хлопці, а чи 4? Будемо. Будемо, ні. Молодий жереб, чистий першерон. Широкий. Запряжний, кстати, теж. Він? Ну. Так? Хто запряжний? Вару його запрягали. Так? Ну. Серйозно? Не знаю, як він один, але у парі точно він їхав. Він чемний, спокійний жеребець. Мені немає перед. Мені подобається перед його. Кого буде цікавити? Він трохи приїхав, такий був шустрий. Шустріший? Так. Да. Я трохи полисав. Коля зайшов. Він трохи був шустрий. Там ось до стоя нічого не було. Що? Туда нет. Треба стань. Вах, як він шиє. Куди?
присилець.